Вітаю, друзі. Попри відключення світла і відсутності інтернету, таки вдалося вийти в ефір. Поговоримо цього разу про мобілізацію в Україні, кого кличуть і куди потім пошлють. Ракетні удари по Польщі, чому не полетіли у відповідь від НАТО і що це значить для України. Поговоримо і про День студента, а точніше, як воно навчатися в університеті під час війни. Україна всьома зазнала ракетної масової атаки по об'єктах інфраструктури. Дісталося Кіровоградщині, були влучання і в нашій області. Хоч енергетики кажуть, що система являє собою єдиний механізм, і його враження відчувають усі споживачі в державі, незалежно від того, де саме виведено з ладу систему енергопостачання. Лагодять і наголошують на тому, що вимкнена зайва вами лампочка дійсно має значення. Експерти ж кажуть, що такими терактами Росія штовхає Україну в переговорний процес. Картина на полі бою для Русні невтішна, тому вдаються до тероризму, лякають. Тим часом в соцмережах люди висловлюють з цього приводу не розпач, а лють, а країна зміцнює обороноздатність, у тому числі і продовженням загальної мобілізації. 7 листопада президент підписав відповідний указ про те, кого покличуть в ЗСУ. Поговорили з Романом Завтоновим, начальником мобілізаційного відділу Кіровоградського обласного терцентру комплектування. По-перше, дякую за запрошення, дякую за ту підтримку постійну, яку ви надаєте Збройним силам України. Так, повномасштабна агресія Російської Федерації триває. Триває військовий стан і триває загальна мобілізація. Відповідно до наших законодавчих актів, загальна мобілізація підлягає громадяни, військовозобов'язані, які перебувають на військовому обліку в територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки, являються громадянами України, які проходили раніше військову службу та отримували під час проходження військової служби військово-облікову спеціальність. Громадяни, які раніше не проходили військову службу, але за освітою має спеціальність, яка споріднена з військово-обліковою спеціальністю, і які за законодавчими актами, за законом про мобілізаційну підготовку мобілізації не підлягають прозовій мобілізації. Пріоритет. На кожну цю категорію є окремий, скажімо так, закон, який можна почитати і там буде розтлумачено. Так, основні вимоги про призову по мобілізації визначені законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Угу. Основні критерії і переваги до призову по мобілізації надається громадянам, які проходили військову службу, які мають певну спеціальність, військово-облікову спеціальність, і громадянам, які мотивовані та добровольно бажають проходити військову службу в Збройних силах України. Чи трапляється така практика, коли, наприклад, є люди, які хочуть служити в армії, але вони не підпадають призову, і ви все одно тоді берете на службу тих, хто все-таки підпадає під критерії відбору? Тобто мотивація, бажання йти в Збройні Сили України – це домінанта чи все-таки відповідність вимогам? Так, мотивація – це головний чинник, який ми розглядаємо, але є підстави, за якими громадяни не можуть бути призвані по мобілізації. Це і стан здоров'я, який визначається військово-лікарською комісією. За висновками військово-лікарської комісії, деякі громадяни не можуть бути залучені до військової служби Збройних сил України. Ці громадяни займаються волонтерською діяльністю, допомагають Збройним силам іншою справою. Пане Романе, все-таки про бронь. Чи є таке взагалі, в принципі, поняття, і чи на цьому етапі мобілізації вона зберігається? Так, звісно, є. Порядок бронювання також визначено законом України про мобілізаційну підготовку мобілізації. 7 листопада цього року в Верховну Раду внесені зміни до цього закону, статті 25 закону про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, розширено коло осіб, які можуть бути заброньовані за підприємствами і організаціями. Головна зміна – це що включення до порядку бронювання підприємств, організацій, іменно критичної інфраструктури, підприємств, організацій, які здійснюють допомогу Збройним силам шляхом надання допомоги в ремонту, модернізації озброєння, техніки. Це підприємства і агропромислового комплексу, підприємства, які займаються будівництвом та відновленням інфраструктури наших міст після руйнувань, завданих Російською Федерацією. Ці всі підприємства, це включені в перелік
підприємств, які підлягають бронюванню. Тобто працівники можуть бути заброньованими. Але це тимчасова якась, тимчасовий захід? Тобто якщо бронь і відбувається, то, скажімо, там, на місяць, на півроку чи якось інакше? Ні. Підприємства, організації надають заявку військову, обласну військову адміністрацію, заключають договор з військовою адміністрацією на певні роботи. І працівникам цих підприємств надається надається відстрочка від призову терміну на 6 місяців. Після закінчення цього терміну бронь може бути продовжена шляхом продовження договору або контракту з військовою адміністрацією нашою. Що стосується тих, хто все-таки вже пішов служити, і чи проходять ці люди навчання перед тим, як все-таки встануть до зброї? Бо ну, навряд чи там, кожен пам'ятає, навіть якщо він служив в армії, це було давно, да, чи має він ці практичні навички. Зброя змінилася, тактика ведення бою змінилася. Так, так. Скільки часу люди вчаться? Ну, по-перше, військовозобов'язані, які призиваються на військову службу мобілізації, які раніше проходили військову службу, вони проходять навчання безпосередньо в військових частинах. Ті громадяни, які раніше не проходили військову службу, в обов'язковому порядку направляються до військових навчальних центрів. Термін навчання від 7 до 20 днів. Залежить, по-перше, від складності спеціальності, на яку вони навчаються. Після навчання вони вибувають військової свої частини і розповсюджують цей досвід на інших військовослужбовців. Є практика навчання військовослужбовців в іноземних навчальних центрах. Нам країни-партнери надають таку допомогу. Це 8 країн наших партнерів. Військовослужбовці мають там навчатися, мають можливість навчатися на новітніх озброєннях техніки. Після навчання також прибувають в свої військові підрозділи, військові частини і розповсюджують цей опит на інших військовослужбовців, тому що техніка дуже складна, не нашого українського производства, тому всім військовослужбовцям потрібно цей новий досвід, да, досвід отримати. Ті, хто їдуть за кордон навчатися, їх теж якось відбирають? Чи ну, на які критерії основуються? Так, цей відбір проводиться в навчальних центрах. Перевага також надається і попередній освіті, і мотивованості, і знання якісь іноземних мов. Тому відбір проводиться безпосередньо в навчальних центрах. Да. І ще одне питання. Якщо, наприклад, людина володіла чи володіє певними навичками, там, пройшла якісь курси, які можуть бути корисними в тому чи іншому виді військ, це береться до уваги, якщо людина про це повідомить? Ну, не знаю, там хтось добре володіє комп'ютером, хтось якісь медичні курси пройшов, хтось пілотує дрон, наприклад. Так, обов'язково. Під час призову по мобілізації працівниками територіальних центрів комплектування проводиться відбір, проводиться з кожним проводиться індивідуальна розмова, вивчається його особова справа, вивчається його попередній досвід, його освіта, спеціалізованість, спеціальність. Тому обов'язково це береться до уваги під час призначення на посади, під час призначення безпосередньо в команди на відправку. Обов'язково це береться до уваги. Ще одне питання, дякую, ще одне питання про ротацію. Чи можемо сьогодні сподіватися, що вояки, хлопці, дівчата, які тривалий час перебувають на позиціях, на передовій, які вже швидше за все втомилися, зможуть повернутися додому, аби відпочити хоча б? Ну, ротація військ, підрозділів, військових частин проводиться постійно. За планами, затвердженими Генеральним штабом, проводиться відведення тих військових частин, які довгий час проводять виконання своїх заходів під час в зоні бойових дій, більш безпечні місця для відновлення, для поповнення ресурсів. Під час цього відведення військовослужбовці мають відновити свій фізичний стан і моральний стан. Постійно проводиться накопичення військово-навчених ресурсів, створюються нові підрозділи, завдяки цьому проводиться ротація тих військових частин. Щодо надання планових відпусток військовослужбовцям, які призвані по мобілізації, цей процес на даний час вирішується, щоб надати час відпочинку військовослужбовцям. Але ситуація загострюється, тому і складна ситуація на фронті. Тому ротація військ проводиться шляхом відведення військових частин для
відновлення їх боєздатності. Ще одне питання про те, чи екіпірують мобілізованих, чи сьогодні достатньо ресурсів, аби одягти людину, не тільки навчити, а ще й одягти, спорядити і дати в руки зброю. Так, на сьогоднішній день, благодаря нашим партнерам, благодаря і Збройним силам України, всі громадяни, які призиваються в мобілізації, повністю укомплектовуються всім озброєнням, технікою, речовим майном, відповідно до наших норм. Угу. Бо в когось є ресурси, друзі, там, рідні, хто може там допомогти, а хтось не може? Ні, це не обов'язково. В Збройних силах є всі можливості для того, щоб забезпечити військовослужбовців всім необхідним. Я вам дуже дякую за розмову. І як дякую і усім нам, я бажаю, аби була швидша перемога. Так, аби ми вже зустрілися. Дай Бог вже з іншого приводу. Спасибо. Дякую. У Польщі дуже близько від кордону з Україною від авіаудару загинуло двоє людей. Чергова трагедія цієї війни. Нагадаю, Польща з 1999 року є членом НАТО. Протягом кількох днів світові лідери винесли вердикт. То були не російські ракети, а українська ППО, але винна все одно Росія, бо почала і веде війну. Але така позиція не дозволяє активізувати дії Альянсу і здійснити симетричну відповідь. Що це значить для нас? І чи буде відповідь здійснена в якомусь іншому прояві? Можливо, санкції, фінансування чи надання зброї Україні? Спитала в земляка політолога Дениса Богуша. Доброго дня, Денисе Олександровичу. Дякую за можливість спілкуватися з вами. Хочу обговорити теми, які, власне, вже вами підіймалися і були обговорені на сторінках і на сайті Української правди. Але зараз хочу, аби ви нашим глядачам розповіли свою точку зору на події, пов'язані із двома ракетами в Польщі. Я не буду уточнювати хронологію подій, вона всім нам відома, але скажу тільки, що мене дуже здивувало, що риторика мінялася дуже швидко, причому офіційних осіб. Щоправда, спочатку з неофіційних джерел стало відомо, що таки було дві російських ракети на території Польщі, і вже наступного ж дня і риторика американців, і риторика поляків змінилася. Вони спочатку сумнівалися, потім вони говорили, що це, мабуть, були українські ракети ППО. Як гадаєте, чому так швидко мінялися точки зору? Невже дійсно можна так швидко зробити експертизу того, що відбулося? Дивіться, дуже просто. Просто можна сказати однією фразою, що ніхто не хоче Третьої світової війни. От. А зараз я так по хронології пройду. Тобто спочатку, коли це все відбулося, і американська розвідка, і в інтернеті з'явилось фото російської ракети Х-101, уламка цієї ракети, і всі сказали, що російська ракета попала на територію Польщі, вбила двох поляків. Думуватися, що ж за наслідки можуть бути. От. Я думаю, що американці дуже серйозно мовляли поляків, щоб вони не розхитували і не починали цю тему, що це російська ракета. Чому? Тому що є дуже багато таких висновків, які дуже серйозні. Перший висновок, що система ПВО НАТО не змогла збити ці ракети. Тобто вони спокійно перетнули кордон, попали, вбили поляків і так далі. Тобто перше це, що ці ракети, вони перетнули кордон Польщі, тобто висновок, люди, які знаходяться на території, наприклад, 7 кілометрів від кордону, не захищені системою ПВО НАТО. Тобто це перший висновок, він дуже поганий для Польщі, і для НАТО. Другий висновок. Якщо російська ракета попадає на територію країни НАТО, то там є 4 і 5 стаття Вашингтонського договору. 4 стаття – це те, що Польща має право зібрати всі країни НАТО і обговорити це, і прийняти якісь там висновки. А 5 стаття, вона жорсткіша, це вона зобов'язує країни НАТО вступитися за Польщу, якщо пройшов такий напад. От. І те, що стало відбуватися, воно все йшло до того, щоб не використовувати ані 4-ту, ані 5-ту статтю. Поляки, до речі, все знають, що це відбулося. Тобто там з останніх таких даних це ракета Х-101 і ракета С-300, яка збивала цю Х-101. Тобто потенційно
ну, це дві ракети, і потенційно, ну, все-таки російська ракета все, ну, все це перетнула. Але якщо все зробити правильно, то тоді потрібно оце все збирати. І тому така комісія, тому так все складно і так далі. Я думаю, що країни НАТО, вони не готові до ракетних атак Росії. Ну, тобто це логіка. Чому? Тому що, ну, наприклад, в Україні ми як збиваємо ці ракети? От, ну, наприклад, 100 ракет летить. Частину ракет ми збиваємо за допомогою С-300. Частину ракет ми збиваємо за допомогою літаків, які злітають, вони, і вони збивають вручну ці ракети. Далі, ну, люди стоять в полі з ПЗРК «Ігла», і вони теж збивають ці ракети на траєкторії цих ракет. Ну, тобто це неможливо за різними, так скажемо, військовими канонами, але ми це робимо, і в нас люди такі стоять. Ну, і потім зенітки і машини з крупнокаліберними кулеметами, вони їздять по траєкторіям ракет і просто вручну збивають дрони. От. Ну, країни НАТО це все не знають і не пробували. Тобто, якщо закинути там 100 ракет на Україну, ну, на Україну, то ми зіб'ємо 80-90, вже гарантовано. А якщо закинути, наприклад, на Польщу ті ж самі 100 ракет, то вони зіб'ють десь 50, тому що вони думають, що у них там система Patriot і ще якась система, і вони не, ну, просто практично це ще не робили. І тому зараз постало дуже багато питань внутрі самого НАТО, як вони будуть захищати ці кордони. Закривати небо над Україною вони не хочуть. Чому? Тому що, ну, що таке закрите небо над Україною? Це, значить, система ПВО Польщі, вона переорієнтована, наприклад, на Волинську і Львівську, там якусь Закарпатську області. І якщо летить російська ракета, наприклад, над Львовом, то з Польщі вилітає ракета, і вона збиває її над Львовом. Тобто дві ракети, російська і натівська, зустрічаються над Львовом. Або вилітає літак, який, наприклад, з якогось аеродрому в Польщі, і він починає збивати ті ракети, які летять над Львовом. Тобто він легко для того, щоб зробити маневр, він перетинає державний кордон України, ну і робить свою справу. Тому що, ну, ракети, вони ж не, ну, летять дуже швидко, і там вже ці кордони, ну, в небі немає. І плюс ще є ракети «Кінжал», які не збиває, ну, не збиває ніхто. Тобто, ну, тому що вони гіперзвукові, нема поки систем ПВО, які збивають ці ракети «Кінжал». І тому от весь цей комплекс проблем, який з системою безпеки самого НАТО, з тим, що російська ракета попала на польську територію, вони вирішили, і американці вирішили і наполягли на тому, щоб Польща не починала ці всі консультації і так далі. Ну, нам то що? Нам би хотілося, звісно, щоб НАТО впісталося за, ну, за все це. Але якщо вони нам дадуть більше ракет, більше систем ПВО, нам теж це підходить. І особливо літаків. От вони нам не дають літаків і танків. Денис Олександрович, це наступне моє питання. От ви сказали, що поляки розуміють, що відбулося насправді. Я так розумію, що всі розуміють, що відбулося насправді, але з юридичної точки зору і з точки зору розгортання подальших подій, ну, краще зараз, якби, так ситуацію бачити. Да? Але ж, якщо люди розуміють, що відбулося насправді, то чи значить це для нас, що буде більше підтримки, можливо, санкційної, можливо, дипломатичної, можливо, фізичної, там, фінансової і так далі? Ну, ясна річ, що, ну, буде більше, і Франція, і там Німеччина, багато країн, які мають таку позицію середню, так скажемо, до цього конфлікту, вони, ну, будуть давати нам більше цих систем і зброєнь. Чому? Тому що вони вже бачать, що Путін зазіхає далі. І Україна з цим справляється у себе. Тобто ми вже, ну, зрозуміли, що це таке і як це збивати. І тому я думаю, що нам будуть давати більше. Просто нам потрібно наполягати. Нам потрібно робити антипутінську коаліцію, а не просто там, ну, полагатися на якийсь Рамштайн, який сам, ну, сам собі збирається без нас. Тобто нам потрібно, щоб ми робили активну інформаційну політику, активно залучали гроші, самі випускали ці ракети.
Тобто, я думаю, що воно позитивно на війну відобразиться. І ми ж бачимо, що ЄС приймає і буде приймати резолюцію, що Росія – це спонсор, ну, країна-спонсор тероризму. Я думаю, що в Америці є аргументи для тих, хто підтримує Україну проти тих, хто не хоче підтримувати. Ми знаємо, що зараз там республіканці ціле крило проти допомоги військової Україні. І це все, ну, нарощується. І тільки що пройшли вибори парламентські в Америці, і там оце все крило, щоб не допомагати Україні, воно, ну, трампівське крило, воно дуже агресивно і, ну, дуже сильно лобіює ці інтереси. І тому я кажу, ну це для нас хорошо, тому що ну, ми ще раз ну, прозвучали як країна, яка потерпає від агресії. А нам просто є робити і так далі. Денис Олександрович, президент продовжує наполягати на тому, що ми маємо бути долучені до комісії, яка буде вивчати, що саме впало на територію Польщі, і продовжує говорити про те, що все-таки винна Росія, наш президент. Це вірна позиція з точки зору політики? Дивіться, ну, те, що в цьому винна Росія, ну, про це сказав президент США Байден. Він сказав, що неважливо, яка ракета попала на територію Польщі, винна все одно Росія. Тобто це така правильна, дипломатична, красива на міжнародній арені фраза, яка це все окреслює. Ясна річ, що ми все знаємо, і президент хоче, щоб ми були, ну, долучені, і ми, я так думаю, що вже долучені до цієї комісії. І це нормально, і я не думаю, що це є проблема, долучання до цієї комісії. Якщо з території України прилетіло дві ракети або одна, як вони кажуть, то ясна річ, що Україна, якщо вона визнає, що так і було, що да, от з території України прилетіло, але просто, ну, там одна транзитом прилетіла, де російська. І це вже, я думаю, нормальне, ну, розслідування. Тобто я не бачу тут проблем. Просто що спочатку якийсь час Україну не запросили, і ми просто сказали, давайте і ми там будемо. Тобто я не бачу суперпроблеми в цьому. Угу. І на завершення, чи не стане це для Російської Федерації, для Путіна таким маркером, що можна і далі продовжувати нахабно, безнаказано здійснювати подібні кроки? Це точно стане таким, там ми розуміємо, на президент це розуміє. Тому що Путін розуміє, що, ну, це тест фактично. Це він відтестував систему ПВО НАТО. Тобто він бачить, що на території Польщі 7 кілометрів від кордону точно ніяке ПВО не спрацює. Значить, і на території Балтії, ну, країн Балтії, там, ну, теж воно не спрацює. І якщо він запустить... ще він бачить реакцію НАТО, що вона не хоче. Наприклад, він зробить наступну провокацію. До речі, чому це провокація? Тому що ракети Х-101, це високоточні ракети, у яких є, вони попадають 10-20 метрів. Тобто не випадковість. Це не випадковість. Ясна річ, така ракета 5 там, чи 7 кілометрів в сторону, полетіти просто фізично не може. Тому що вона запрограмована, і в неї точність попадання 10-20 метрів. От. І тому ми це знаємо, і Путін це знає, і зараз Путін розуміє, якщо він запустить, наприклад, 10 ракет на Польщу, то буде така сама реакція. От така сама, що давайте проведемо розслідування, а чиї це ракети, а давайте зберемося, обговоримо цю ситуацію, а чи треба нам щось залишити. Щоб вона не піднімала там четверту статтю, це КТХ, і Путін, я думаю, що в цьому, ну, він протестував, але є просто інші інструменти міжнародної політики. І ці інші інструменти, вони використовують і американці, і китайці, і вони іншими інструментами тиснуть на Росію. І тому Росія, я не впевнений, що буде продовжувати цю ескалацію. Mm-hmm. Тобто там є механізми, якими вони тиснуть, окрім
відповіді військової НАТО, як ми. Ну. Тобто відповідь є, але не, скажімо так, в такому вигляді, як ми могли би бачити. Я вам дуже дякую за розмову сьогодні. Я сподіваюся, що якнайшвидше будемо з вами обговорювати вже перемогу нашої країни у війні. І тоді вже зможемо якісь деталі, можливо, відкривати, які сьогодні ще не можна відкрити. Буду дуже рада бачити вас в нашій студії безпосередньо. Давайте. Мені дуже приємно виступати в Кропивницькому. Це мій рідне місто. Ну, тому щасливим і слава Україні! Героям слава! Дякую! Міжнародний день студента відзначили 17 листопада. Молодь України цього року розлетілася по всьому світу. Хто став студентом закордонного навчального закладу, а хтось продовжує навчатися в Україні дистанційно, а хтось вступив до вітчизняного ЗВО і здобуває освіту в бомбосховищах. В моєму студентстві найбільшими проблемами були безгрошів'я і сесії. Все інше було справді цікавим і захоплюючим. Ми поговорили з ректором одного з найстаріших університетів регіону про те, як живеться і навчається студентам під час війни. В цьому навчальному році на перший курс вступила на 18% більше, ніж в минулому році. Фактично збільшили набір в магістратуру понад в два рази. І суттєво набрали і на державні місця, і на комерційну форму навчання. Тобто спрацювали на 100%. Традиційно ми набирали раніше на освітні напрямок педагогічний, правовий, соціальний, спорт, культура. В цьому році ми відкрили такий блок оновлених спеціальностей, як менеджмент, економічна безпека, психологія бізнесу, копірайтинг, туризм. І плануємо розширювати ці спеціальності, які дадуть можливість розвитку Центрально-Українського державного університету. Чи маєте ви студентів з інших регіонів, не тільки з Кіровоградщини? Я питаю саме в контексті війни, тому що все-таки коло можливостей суттєво звузилося студентів. Десь була окупація, десь взагалі фізично просто знищили навчальний заклад, йому довелося релокуватися і так далі. Ви відчули, що маєте приток з інших регіонів? Так, в цьому році вступило понад 100 абітурієнтів з інших регіонів, і ми бачимо, що суттєво розширюються межі університету, є зацікавленість і з Миколаївської області, і з Черкаської області, з східних міст Харків, Донецьк, Луганськ. Тобто цими абітурієнтами з відповідних регіонів поповнюється наш університет, і акцент ми робимо на те, щоб молодь отримувала якісну і безпечну освіту, не виїжджаючи з країни. Тобто це наше стратегічне завдання і насамперед розвивати наш регіон. Нам є що запропонувати тут у нас в області навчатися. І для цього ми зробили такий суттєвий крок – це перейменування нашого університету на Центрально-Український державний університет імені Володимира Винниченка, який дає нам можливість йти як класичному університету, відкривати нові і нові спеціальності, щоб давати можливість навчатися молоді саме в нашому університеті і в нашому регіоні. Вже на сьогодні університет вийшов суттєво за регіональні межі. Це і показує набір абітурієнтів з інших регіонів, а також по науковому напрямку ми співпрацюємо на міжнародному всеукраїнському рівні. І у нас в університеті функціонує ряд докторських спеціалізованих вчених рад, в яких захищаються науковці
не тільки з нашого регіону, а й з всіх регіонів України. Уже це факт? Тобто вже відбувалися такі захисти? Так, вже відбувалися захисти по педагогічному напрямку і по юридичному напрямку, де ми зібрали в нашій області, я думаю, вперше понад 20 докторів юридичних наук. З усієї України? Так? З усієї України. Євгеній Юрійович, як гадаєте, тенденція збережеться до того, що університет буде цікавий студентам з інших регіонів? Чи це ситуативна така історія, однорічна, скажімо так? Ні, я думаю, що буде цікаво. Ми зараз стратегічно продумуємо в кожний крок, насамперед, і робимо і студентський коворкіум, який буде сучасним осередком для відпочинку студентів під час перерву, під час позанавчального процесу, під час представлення своїх інтересів, проведення різних вебінарів, семінарів. Плануємо започаткувати, ви бачили, започаткована кубок ректора з футболу, кубок ректора з спортивного танцю. Зараз плануємо якісь такі заходи зробити і в науковому напрямку, і в такому гуманітарному, де відродження на рівні там КВН і тому подібне. Пам'ятаю, що він як прославляв цей університет свого часу. Євгеній Юрійович, ви сказали, що стратегічна мета – залишити студентів в регіоні, в Україні. Ви відчуваєте підтримку цієї вашої позиції з боку держави? Інтерес до того, аби студент український залишався в Україні, в регіоні, можливо, якщо він може тут отримати те, що шукає? Так, відчуваємо, на центральному рівні відкликаються по всім нашим ініціативам, їх підтримують і в плані перейменування університету, розширення по спеціальностям, які затребувані на ринку праці. Тобто є відповідна підтримка і в розвитку університету, і фінансування. Євгеній Юрійович, ви торкнулися теми безпеки. Я б хотіла тут глибше поговорити про це, тому що це, ну, мабуть, сьогодні тема номер один. Спочатку безпека, а потім наявність енергоресурсів для проведення нормального процесу навчання. Як із цим в університеті? Що ви можете запропонувати батькам студентів? Тому що, я думаю, знаєте, як студенти молодість, вони більше думають про можливість поспілкуватися, самореалізуватися і так далі, а батьки, вони все-таки зосереджені на тому, чи ж дитина буде в безпеці. У нас безпека стоїть на першому місці, і безпека враховується під час реалізації такого принципу, як студеноцентризм. Тобто ми не просто дотримуємося безпеки, ми питаємо студентів, абітурієнтів, їхніх батьків, як ми будемо навчатися. І ми враховуємо їхню думку. І на сьогоднішній день у нас навчання змішане. Є групи, які погодилися на очну форму навчання. Є групи, які погодилися на дистанційну форму навчання. 100% це враховано. І зараз у нас деякі курси, спеціальності навчаються очно і реалізують освітній процес. По безпечному напряму ми, ще починаючи в канікулярний період, була поставлена задача і приведена всі приміщення наші під тимчасові укриття. Отримані вже всі дозволи відповідними інспекційними органами, і які дають нам можливість безпечно забезпечувати освітній процес в очній формі. За одну зміну університет може розмістити на своїй території понад 1000 студентів. Навіть під час формування розкладу ми пріоритет використовуємо цокольні поверхи, де є можливість навіть під час тривоги безпечно проводити заняття, не перериваючи. Зі свого студентства тут, я пам'ятаю, навіть перехід у цей, де можна, мабуть, теж його використовувати якимось чином. Так, він облаштований теж. Його теж використовують. Я пам'ятаю, що там ти почувався надбезпечно.
Про студеноцентризм хочу більше поговорити. Знову ж таки, зі свого студентського досвіду, у нас не дуже питали, як ми хочемо, щоб виглядав університет, або там, чи хочемо ми навчатися очно чи заочно. Але як це поставлено сьогодні, ця робота? З ким ви контактуєте? Хто ваш місточок, аби почути студентів? Тому що ну, їх багато, якби кожен, очевидно, до вас не зайде в кабінет. Ми починаємо контактувати з студентством ще на рівні абітурієнта. Тобто ми їздимо в громади, сам особисто відвідав понад 20 громад і далі планую продовжувати цю. Ми спілкуємося з абітурієнтами. В якості студентів ми налагодили процес, вже оновлено студраду, обрано голову студради. І нещодавно у нас відбулася вже за цей рік друга зустріч, де ми обговорюємо відповідні питання. Тобто завчасно студенти присилають питання, і ми по кожному питанню не просто їх там, а конкретно вирішуємо. От, наприклад, було піднято питання, що потребують оновлення харчоблоки, на які готують. Сьогодні, як результат, завезено нове обладнання за допомогою міжнародних спонсорів і в наших гуртожитках для переселенців, студентів-переселенців, студентів наших будуть нові поставлені плити для користування. Також студентами спілкуюся і зазначаю, що давайте проводити якісь цікаві заходи, вводити. Облаштуємо локації, які студентські, на подвір'ї, де можна буде проводити влітку час і тому подібне. Зацікавленість, вони реагують. Багато реагують, в них... чи вони вам просто замовляють? Ми кажемо тет-о-тет. Ні, реагують і, от, наприклад, студентський коворкіум за допомогою студентської групи, вони виграли 70 тисяч гривень, такий міні-грант від міжнародного донора, який піде на облаштування їхнього центру дозвілля. Виграний грант на облаштування студентської психологічної клініки, де вони будуть надавати студенти-психологи, надавати ту чи іншу допомогу і військовослужбовцям, і переселенцям, і категоріям, які потребують відповідної. Скажіть, ви продовжуєте навчатися? При всіх своїх ступенях наукових? Так, кожного разу приходиться удосконалювати, удосконалюватися, йти в ногу з часом, розвиватися. Зараз з відкриттям нових спеціальностей йде потреба в оновленні кадрів. І от у нас в цьому році 3 доктора наук вже пішли навчатися на магістерський рівень, щоб забезпечити можливість по тим чи іншим спеціальностям, які відкриваються чи будуть відкриті в наступному році. Тобто доктори наук – студенти? Студенти. Так і буває в університеті вашому. Я вам дякую за розмову і бажаю нам усім перемоги, аби ми могли зосередитись тільки на роботі і робити із задоволенням, а не думати про ще питання безпеки, хоч очевидно, доведеться в якийсь час думати і про них. Дякую за розмову. Дякую. Такими були 3 теми цього разу. Уже думаю над тим, що потрапить в ефір наступної нашої зустрічі. А поки заощаджуємо електроенергію, зігріваємо один одного теплим чаєм і теплим словом і йдемо до перемоги разом.